Мої вітання в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. В Україні не можна продавати та рекламувати електронні сигарети. Заборона діє з 11 липня. За порушення передбачений штраф від 20 до 50 тисяч гривень. Кого торкнуться нові обмеження, відкритому розповіли у головному управлінні Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області. З 11 липня набули чинності норми до закону 1978, якими було внесено чимало змін до антитютюнового законодавства. А саме, заборона реклами та стимулювання продажу тютюнових виробів, електронних сигарет та рідин до них. Також передбачена відповідальність щодо заборони куріння пристроїв для нагрівання в усіх громадських місцях та приміщеннях за аналогією з курінням звичайних цигарок. Також заборонено виробництво, окрім виробництва для експорту, оптова та роздрібна торгівля, імпорт на території України, сигарет, які вміщують смако-ароматичні добавки. Для закладів ресторанного господарства за куріння, розміщення попільничок та кальяну передбачена штрафна санкція у розмірі 3 тисяч гривень за вчинення повторного порушення. 15 тисяч гривень. Для інших суб'єктів – 1 тисяча гривень, в разі повторного порушення – 10 тисяч гривень. Також передбачені фінансові санкції щодо порушення заборони щодо реклами та стимулювання продажу тютюнових виробів. Штрафна санкція складає від 30 до 50 тисяч гривень. Наразі Держпродспоживслужба готова приймати заяви та скарги від споживачів. У нашого головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області є сайт офіційний, на якому людина може залишити заяву, в якій потрібно зазначити лише, викласти суть звернення та зазначити якісь контакти, тобто можна електронну адресу. Адреса наша — вулиця Філософська, 39А. Ми працюємо з 8.15. До 17.00. Як відреагували дніпряни на нові обмеження та чи готові курці позбутися пристрасті до електронних сигарет через заборону? Пропоную дізнатися з нашого соцопитування. Я кинув палити років 17 чи 18 тому назад. Ну, якщо дозволяють там горілку, ну хай дозволяють і айкоси там, і т.д., і т.п. Сигарети ж ніхто не викинув. В відкритих містах я не курю, не палю. Тому так і будемо. Я ніколи не палила, ніколи не пробувала палити, а досить нейтрально до цього відношусь. Що стосується електронних цигарок, то вони не пахнуть. Якщо там навіть хтось палив, то ну, це його здоров'я, він робить, що хоче. Що стосується айкоса, слава Богу, їх заборонили, тепер буде менше пахнути негативно в таких місцях. А я не курю. Ну, взагалі, воно, мабуть, мішає людям. Тому, якщо сказано не можна, мабуть, не стоїть цього робити. Який курить, хто хоче, хай куре, а я ніяке не курю. У мене навіть син не куре, ніхто не куре, в сім'ї ніхто не куре. Я не палю, і тому мені все одно. Я так бачу, що зараз це не така вже і є велика проблема в цьому. Можна було б займатися трішки іншими проблемами. Все одно всі будуть палити, це якось не змінить ситуацію. Але ж мова йде про те, що заборонять продавати, їх не можна буде купити. А цигарки ж будуть. Звичайно. Так, всі перейдуть на цигарки. Але, як по мене, краще цигарки гірші, ніж електронні сигарети. Неправильно. Або забороняти все, або нічого. Ви палите? Трошки. На жаль, то трошки так. А задумувалися, що шкідливіше – айкоси, електронки чи звичайні сигарети? Мабуть, усе рівноцінно. Шкідливо? Шкідливо, звісно. Плануєте кинути палити? Так. Коли? Коли заборонять.
тоді й не будете. Так. Ті, хто палять, порушують мої права, як людина, яка не палю, тому мені, в принципі, чесно кажучи, все одно, чи порушують їх права, чи ні, вибачте. Правильний запрет, дуже правильний. Хватить нас димити. У нас і так весь, ми всі задимленими настільки, що ужас. Та якось, знаєте, байдуже. Ну, не бачу великої різниці. Ви давно палите? 10 років. Плануєте кидати? Так, так. Якось, коли зберуся, наберуся сил, терпіння, моральної витримки, обов'язково. Не зараз. Ні. Мені дуже подобається присмак цигарок та кави. Це поєднання. Електронні сигарети – безпечна альтернатива чи небезпечна залежність? Про це розпитаємо у лікарки-пульмонолога відділення пульмонології лікарні імені Мечникова, заслужена лікарка України Оксана Карасьова в гостях у студії. Пані Оксано, ми вас вітаємо, добрий вечір. Добрий вечір. Тож, не знаю, чи коректно буде з мого боку запитати у лікара-пульмонолога, які сигарети кращі, електронні чи звичайні, і все ж людей цікавить саме це. Усі сигарети небезпечні. Кожна сигарета небезпечна по-своєму, як практично у великого письменника. Тому цигарки звичайні, вони содержать нікотин. Електронні цигарки – це також, вони діляться на декілька варіантів. Це буває такі, часть цигарок, вона доставляє нікотин теж, але цей нікотин доставляється путем нагрівання. У інших пристроях нікотина немає, але є небезпечні рідина, яка теж може дуже нанести шкоди людині. Це речовини, навіть якщо вони, коли людина приймає їх внутрі, такі як гліцерин чи пропіленгліколь, не визивають яких шкідливих проблем. При нагріванні виділяють багато, це можуть бути речовини, які у подальшому можуть призвести до онкологічних захворювань та інших проблем зі здоров'ям. От на вашу думку, чому вирішили заборонити саме електронні сигарети? Адже ми знаємо, що звичайні, ну, вони теж шкідливі. Це заборона пов'язана з боротьбою з табаком, всемірною боротьбою з табаком. А електронні цигарки дуже небезпечні для підлітків та молодих людей, тому що вони дуже часто стають залежними від нікотину дуже швидко, гораздо швидше, ніж дорослі люди. І їх вирішили вилучити саме, щоб підлітки менше вживали і щоб не виникала так, ця так, залежність. Так, так. Тому підлітки, в мірі є дослідження, що коли людина молода вживає електронні цигарки, то подальшому вона перейде на звичайні цигарки і буде залежна від нікотину усе життя. Бо нікотин, він дуже швидко призводить до залежності. І у електронних цигарках також. І, крім того, це дуже небезпечно для розвитку дітей та підлітків. Це боротьба за покоління, яке прийшло зараз. Серед молодих людей це дуже розповсюджено. Вони вважають, що запаха немає, їх не почують вчителі, батьки, і вони зможуть робити це таємно. Ну, ще й приємне на смак. Зараз є більш 16 тисяч смаків, які додають до цигарок. 16 тисяч. Їх дуже важко досліджувати. І ніхто не знає, як ці речовини впливають на людину. І вже зареєстровано багато випадків, коли це призводило до захворювань і навіть до смерті. От. Крім того, попри це, є ще проблеми, що електронні цигарки можуть зриватися. Вони можуть, оце речовину можна проковтнути, можна вдихнути. Вже від цього постраждали діти в мірі. Є навіть смерть, доказана смерть в Сполучених Штатах, годувалої дитини, яка ненароком проковтнула цю рідину, і вона померла.
Тому і заборона – це всемірна боротьба з табаком. І якщо ми хочемо приєднатися до Євросоюзу, до цивілізованих країн, ця боротьба обов'язково повинна бути і в нашій країні. Пані Оксано, ви говорите, що може навіть призвести до смерті. Це ж скільки треба палити? Чи тут все індивідуально? Це все індивідуально. Кожна людина, справа в тому, що епітелій дихальних шляхів – це дуже ніжна така конструкція. Вона є дуже легко пошкодити і дуже тяжко її встановити. І чим менше попадає шкідливої речовини на цю слизову оболонку, тим краще наш імунітет. Тим краще ми можемо чинити опір і мікробам, і вірусам, і тим полютантам, які є у нас в повітрі. І крім того, коли ми постійно вдихаємо речовини, які содержать, які шкідливі для організму і можуть привести до різних захворювань, то ці захворювання до нас прийдуть. Ну, от, власне, ми знаємо, що головне джерело зла в корінні – це продукти горіння. Електронка, нікотин. Його не підпалюють, відповідно, він не горить і не тліє. І багато людей тішать себе думкою, що через це електронні сигарети більш безпечні. Так це чи ні? Ні. Коли досліджували вміст нікотину у цих цигарках, є, по-перше, взагалі нема ніяких нормативів, скільки нікотина у цих цигарках. І при дослідженнях спостережували, що в деяких ноль нікотину, а в деяких їх у декілька разів більше, ніж у звичайної цигарки. І якщо людина вдихає цей нікотин, він дуже швидко попадає в мозок до людини. І чим чаще це робити, чим швидше формується залежність. І дуже багато людей після цього переходять на звичайні цигарки, і ця звичка шкідлива стається з ними назавжди. Ви сказали, що легені страждають в першу чергу від паління? Навіть не легені, а слизова оболонка от верхніх дихальних шляхів. Це носоглотка, це горло, це трахея, це бронхи. І потім вже й легені. А от ще які органи небезпечні? Для куріння небезпечні багато, практично всі органи від цього страждають. Чому? Тому що шкідливі речовини, вони попадають в мозок. Якщо це молода людина, та є людина, яка старша, їй становиться тяжче концентруватися на своїй роботі. Концентрація менше, мозок працює гірше, гірше пам'ять. А нам здається, відпочину, відволікаюся якось і приходжу з новими силами, сідаю за роботу. Це не так. Це не так. По-перше, відволікання, відпочивати можна різними. По-різному, так. По-різному. Можна зробити якусь фізичну вправу, подихати свіжим повітрям, випити води, відволіктись на красивий пейзаж. А можна вдихнути небезпечні речовини і отруїти організм. І після цього сконцентруватися на роботі становиться важче. І результат роботи теж може бути гірше. Задишка може бути від паління саме електронних сигарет? Так, буває не тільки задишка. В мене навіть були два пацієнти, у котрих було кровохаркання з густками після паління Айкоса. І вони були дуже напугані. А як напугані. Довго вони палили все ж? А? Як довго вони палили все ж? Вони палили не так довго. Вони палили декілька місяців. Це було два айтішника, але палили вони багато. І ну, коли з ними таке це сталося… Це робота за комп'ютером, коли можна палити прямо в кімнаті? Ну, мабуть, так. Тому що нема запаху. І їм кажеться, здається, що це класно, що вони курять, вони відволікаються, задача рішається. Але це трошки проблема. На тиск впливають електронки і, власне, от гіпертонікам, людям, у яких проблеми з цим? Нікотин і впливає на тиск. Впливає на частоту серцевих скорочень. І коли серцевих скорочень стає багато, серце перегружається, воно працює з більшою інтенсивністю і зношується швидше. Крім того, що може призвести для порушення ритму, для інфарктів, для інсультів, які значно помолодшили зараз. І якщо, коли я починала працювати у 90-ті, молоді інфаркти – це була рідкість.
Це було просто якесь незвичайне... Недосліджене ще явище, можна так сказати. Так, так. То зараз ми маємо цю проблему практично постійно. То раз на місяць, раз на два місяці к нам попадають зовсім молоді люди, 20-річні, 30-річні, які мають проблеми з серцем, мають інфаркти, мають інсульти. І це дуже помолодшало. І любой лікар цього напрямку скаже, наскільки багато зараз молодих людей серед цих пацієнтів. Є така думка, готуючись до сьогоднішньої програми, прочитала: нікотин підвищує швидкість метаболізму в стані спокою і може знижувати апетит. Так це чи ні? І чи дійсно людям, які палять, схуднути легше? Ну, нікотин – це токсична речовина. І люба інтоксикація, вона, так сказати, пригнічує життя взагалі. І людина відволікається, вона поїла, пішла покурила, потім опять, потім уже тут срабатує совершенно другий механізм. Тут срабатує такий цікавий механізм, який можна використовувати будь-якій людині, щоб схуднути. Тому треба їсти, во-первых, повільніше, а во-друге, по-друге, робити перерви. Тобто, от ви трошки поїли, і спробуйте зробити перерву без цигарки. Ви просто... Щоб організм зрозумів, що наситився. Так, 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 так. Справа в тому, що насичення, воно відбувається повільніше і не одразу. А якщо трошки почекати, ви зрозумієте, що вам це більш не потрібно. Ну, це дуже класний взагалі спосіб схуднути. Можна з'їсти маленький кусочок, він другий такий же вкусний, як і перший. І одного може бути достатньо. А куряща людина, яка палить, вона ходить, курить і трошки відволікається. І то, може... що взагалі нічого спільного між нікотином і схудненням немає? Ні, ні, ні. Є інший механізм. Коли людина кидає палити, дуже часто вона питається заповнити порожнечу. І вона замість того, щоб покурити, вона бере конфету, вона бере якусь їжу і починає безкінечно жувати. І із-за цього багато людей можуть поправитися, коли вони кидають палити. Але можна відволікатися і іншими способами, теж фізичної активності, якимось, так сказати, м'якою моторикою, робота з м'якою моторикою, там, навіть там чіткі, в'язати можна. Можна робити якісь інші справи, на що можна відволікатися, а не тільки на їжу. Тоді цього не відбувається. Ну, да треба головою розуміти, що не треба багато їсти просто. І сигарети в цьому не допоможуть. І сигарети всього не допомагають. Ну, може бути якась інтоксикація, яка просто нудить і не хочеться їсти. Оце єдиний механізм, який може бути при цьому. Пані Оксано, коли дізналися, що вагітна, а палити не кинула, як це зробити у короткі строки і чи все ж можна інколи, говорять, що у вагітних емоційний стан, гарний настрій на першому місці? На першому місці у вагітної жінки повинно бути розуміння, що коли ця дитина народиться, з цією дитиною їй жити багато років. І якщо у цієї дитини будуть проблеми зі здоров'ям, ці проблеми будуть на голові і на шиї цієї матусі усе своє життя до глибокої старості. І якщо жінка хоче, щоб її дитина плохо розуміла, мала погані розмови з бездібності, погано вчилася, мала безкінечні проблеми з дихальними шляхами, нежиті, кашлі, то вона може курити, але вона повинна розуміти, що всі ці проблеми будуть на її голові. І вони будуть дуже довго. Це не коштує того, щоб курити під час вагітності. Не коштує ні одної цигарки. Просто треба розуміти, що ця проблема буде завжди. Вона нікуди від неї не подінеться. Навіть чоловік може кудись піти, а дитина вона буде завжди з матусею. І треба розуміти свою відповідальність за це. І розуміння, що у кожного є вибір. Да, ти вибрала куріння, але коли твоя дитина родиться з низьким весом, з поганими розумовими здібностями, з якимось каліцтвами, це буде твоя проблема, і ти будеш гірко страждати від цього. Ну, я вважаю, що повинно бути дві чаші вагів і розуміти, що тобі потрібно. Тобі потрібна здорова дитина, або тобі потрібно подихати якусь отрутою.
А от, власне, про генетичну залежність. Який відсоток того, якщо батьки палять, що у дитини там у підлітковому віці вже виникне таке бажання, чи в подальшому у житті, чи є тут зв'язок взагалі? Є і дуже великий. Чому це відбувається? Тому, значить, треба, коли ви батьки, і у вас є дитина, і ця дитина, вона бачить усе, вона бачить, як ви живете. А батьки від цього отримують задоволення, це їм в кайф, то… Батькам в кайф, але вони потім будуть, опять же, дуже, у них будуть проблеми потім. Коли ця дитина буде доросла, і вона буде курити, в неї буде проблеми зі здоров'ям, вона буде вживати алкоголь, вона буде вести себе так, що вона бачила у сім'ї. Дуже часто діти, вони наслідують навіть не генетично, вони цю модель поведінки несуть у свої сім'ї. І потім, коли ви будете старшим, ви будете старшого віку, і вам буде дуже гірко, що ваша дитина, як місце розвитку, місце гарної роботи, пішла десь за бутилкою, це за цигаркою, або отримала рак у ранньому віці, і це все буде теж, і ваша вина теж. Це треба теж розуміти. Генетичної схильності немає. Є моделі поведінки. І чому, що забороняють електронні сигарки у розвинутих країнах? Ще одна із причин, що коли людина, яка бросає курити, от вона бросила курити, йде і бачить, що людина бере якийсь пристрій, засовує його в рота, йде дим. Вона дуже часто це приклад для того, що треба теж може закурити. І це поганий приклад як для дітей, так і для дорослих, які рядом. І, кстати, пасивне куріння для електронних сигарок – це теж є. І люди, є вже дослідження, що в сім'ях, в яких батьки курять електронні, да, в кімнаті, то діти боліють значно чаще. І в них значно чаще є проблеми з дихальними шляхами. Це все вже є такі роботи. Трохи важко ці роботи робити, тому що нема сертифіцированого складу цих речовин. Купуємо кота в мішку. Ми не то, що кота в мішку купуємо, а ніхто не знає, що там в тому, так сказати, пристрої взагалі заправлено. Бомба заповільної дії, скоріше. Так. Тобто це взагалі ви не знаєш, що. Ви курите, непонятно, що. Пані Оксано, то ж чи придумали таку золоту пігулку чи золотий пластир, який може швидко допомогти людині позбутися цієї пристрасті? Це не дуже легко, тому що у нас все, ми всі живемо на рефлексах, ми живемо на якихось звичках. У нас є такий алгоритм дій на кожну справу. Кожну справу ми робимо з определеними, от у нас є ритуальні дії. Так. І щоб кинути палити, по-перше, треба захотіти. Коли людина не хоче, то ніякий пластир, ніякий цілитель і ніхто йому не допоможе. Тому що от ви бачили в цій передачі, чоловік говорить: "Я не готовий. Мені все подобається. І як би його не вмовляла там жінка чи мати, говорила, що не треба курити, ти ж вон кашляєш, ти ж хворієш. Він не прислухається до неї. Тому, по-перше, людина повинна захотіти сама. Мої хворі використовували декілька засобів, які допомагали їм це зробити. Я от декілька припасла для вашої передачі. Зараз не дуже легкі часи і в сім'ях не дуже багато грошей. І, по-перше, треба порахувати, скільки грошей уходить на цигарки. Один із моїх пацієнтів кинув курити і збирав от ті гроші, які він витрачав на цигарки, він їх відкладав. Він вже був такий старшого віку, і за рік він зібрав для онучки на дуже дорогий лагер. Дитячий табір, коли вона поїхала на море і дуже гарно відпочила. Оце мотивація. Да. І така молода людина може з'їздити на відпочинок кудись. І дуже гарно собі ці гроші, це дуже великі гроші, які отримують табачні компанії, а не ви.
і ви тратите ці гроші з сімейного бюджету, і ви їх не отримуєте, і ви це дорога до бідності. Ви хуже, ваші продукти більш дешеві, ваші речі більш прості. Ви живете більш просто, тому що у вас ці гроші уходять на вітер. І головне ще, здоров'я. Да, і ще і при цьому вони дуже шкідливі для вашого здоров'я. Дуже багато людей має дуже багато проблем. Дуже багато проблеми із мозком, із диханням, із судинами ніг, із шлунком. І це поганий запах. І це взагалі дуже багато проблем. Дякую вам, пані Оксано, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякую за інформативну розмову та роз'яснення. Я нагадаю, лікарка-пульмонолог вищої категорії, заслужена лікарка України Оксана Карасьова була в гостях у студії. Говорили ми про заборону електронних сигарет в Україні та їх шкоду для здоров'я людини.